Знає, це математика. Іменник на іменник. Отру фристайли, що ти знав, не знав, програв чи помирав. Це ремак. Давайте, банку фристайли. Накладай, накладай, раз. Хорош, хорош. Дрозно. Не, не думай, давай. Повільно. А може й так? Я читаю, синок. Не так, як Тупак. Я не так, як Тупак. Як не читати, якщо ти перебиваєш? Я можу як капельну захуярити. Давай. А я, чувак, теж передивився Versus Battle. Я не дивився Versus Battle. І я не знаю, що тут тобі ще розказати. Ти вроді піздату читаєш, але не так, як я. І я не знаю, тут типу вся твоя сім'я, я тут один такий. Я просто MC Дефіцит, аутсайд, запам'ятай мене і просто відсоси. Знаєш, ти не такий, як я, і ти не такий крутий. Давай піздуй звідси, бо ти тудина. Та чий район ти припхався? Припхався, ався, чувак, ну це діти читають так. Діти читають, а ти тут хуєваєш. Ти тут хуєваєш від того, як я тебе розриваю, мої слова тебе тупо убивають. Я тебе тут затопчу ногами, ти просто не спливеш, і я не знаю, що робити. Де мій кеш? Ніколи не було. Папірам кишені твої, можливо, вони продулись, а може і ні, а може диряві. Ну пофіг із цим, заший їх і йди собі далі. Так, тихо, дай, я йому відповідь. Я мене образив, братан, я відповідаю. У мене в кишенях, самі угони, у мене в кишенях такі, як ви два гандона. Корони, корони. Ну далі, ну. Давай. Я теж не бачу. Тільки давайте купи сварок всяк. Атмосфера.